Привіт, друзі! Сьогодні я готував отакі смачненькі українські смажені ковбаси. У цьому кіні я вам покажу, як файно зробити ковбаси із самого простого м'яса, яке і трохи і жорстке, щоб вони, самі ковбаси, були і м'які, і запашні, і були і з сальцом, і з часничком, і щоб все було супер-пупер. Якщо вам це цікаво, дивіться це кіно до кінця, а я поки поїм. Нарізаю м'ясо на українську ковбасу. Оце у мене шматок лопатки. Шматочки будуть невеличкі, тоді воно і на зрізі буде дуже файно виглядати. І сам смак буде зовсім інший. І намагатися різати м'ясо не вздовж волокон, а поперек, щоб вони були шматочки м'якенькі. Зазвичай я роблю ці ковбаси із самого кращого м'яса. Це ошеєк або, може, трохи-трохи задньої ноги. Ну, сьогодні мені попалася саме лопатка. І тут є отака фігля. Я отак підрізаю м'ясо, і ось тут отака величезна плівка є. Її не видно, якщо ми будемо просто подрібнювати м'ясо шматками. А якщо отак іти по пластах, то оця плівка, вона дуже міцна і погана, що їться, якщо ми будемо готувати ковбаси нормальним способом, щоб вони швидко приготувалися і були корисні, і весь сік в них залишився. Тому я отак м'ясо розрізую вздовж і оцю плівку вирізаю. Вона настільки міцна, що її у бульйоні я варю декілька годин. Тоді вона перетворюється із плівочки на дуже смачний желатинчик. Дає гарний навар. А зараз її навіть гострий ніж не бере. Стільки в мене м'яса. Трохи навіть сюди пішло м'яса із щелеп голови. Вони, звісно, такі із жилочками, але я дуже дрібно їх порізав, і я думаю, щось буде нормально. На отаку купу м'яса треба взяти і сало. Сало ось. Я вже подрібнив і м'ясо, і сало. Ось така пропорція приблизно. А отут чарівна суміш, дивіться. Оце червоний каєнський перець, це зернятка гірчиці, це зернятка коріандра, це зіра, чорний перчик свіжемолотий, тільки що потовк його у ступці, а це духмяний перець, а оце майоранчик. Зараз я отак його все перекрутю. А отут я подрібнив часничок. Я люблю його не на терку терти, а отак дрібно-дрібно його порізати, і тоді мені більш так він до вподоби. Зазвичай я беру таку пропорцію солі. 1% солі на всю масу фаршу для ковбасів або для котлет. Щоб сподобалося моїм друзям. Щоб сподобалося моїм друзям. Для того, щоб ковбаски були більш соковиті і легше забивалися у кишкову оболонку, я додаю ще бульйончик. Оцей бульйончик саме із свинячої голови, я її зварив, розлив по порціях, і тепер, коли потрібно, можна взяти отак сюди його і використовувати. Це дуже зручно. Отут тільки шнек, без ножа, без сітки, шнек і одразу насадка для ковбасів, і все. Ось зараз пішло повітря, бачите, надмухалася вже оболонка, тільки повітря вийшло. Я беру і зав'язую. Я роблю такі легкі плескаті ковбаси, тому що при термообробці я їх не проширюю, щоб сік з них не витікав. І вони тоді мають місце і можливість надуватися, отак, але не будуть лопатися. Вона така буде вся товста. Ось у мене є водичка і велика каструлька. Я сюди кидаю декілька листиків лаврушечки і трошки перчиків. Духмяний перчик і чорний перчик. Я відварив ковбаски хвилин 25-30 у водичці, а тепер їх треба довести до готовності. Вони майже готові, я вважаю. І
І зараз я поставлю їх у духовку на верхній рядок, для того, щоб вони швидшенько зробили собі колір. І трохи приготувалися. Температура 200 градусів. А ось тут я вже приготував чудові, превосходні кров'янки. Вже їх і подегустували, вони ще гарячі, руки печуть. Ой, як пахне! І часничком, і м'ясом, і салом, і все таке смажене. Ти хочеш? Да. Я знаю, чого тут не вистачає. Мій зерновий дистилят. О, оце вже гарна компанія, дивіться. Оце. О. А ну-ка. Клас. Оце вже воно. Друзі, якщо вам сподобало це кіно, ставте отакі великі вподобайки, підписуйте на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце. І найсмачніше.